У Кропивницькому житло для переселенців з інвалідністю облаштовують у будівлі, де мала бути автостанція. На момент завершення будівництва потреба в ній відпала. Будівля належить обласній організації інвалідів. Під час війни її вирішили використати з користю, розповідає представник урядового уповноваженого з прав людей з інвалідністю Сергій Подорожній. Ми створили дві кімнати, ми зробили, далі естафету перехватує у нас Червоний Хрест. На ремонт тільки цих двох кімнат витратили більше 300 тисяч. Це гроші були? Це обласної організації інвалідів. Усього тут 9 кімнат. У цій площею 52 квадратних метри живе родина з Маріуполя. Вони перші мешканці цього будинку. Родина в нас 4 людини, я, двоє дітей неповнолітніх і мій дядько з інвалідністю. В нас виїзд був тільки через треті країни, тому що виїзду на територію України, на жаль, ми не могли виїхати. Дуже тяжко виїжджали. Багато часу просиділи в підвалі, без умов, якби, без всього, без ліків, без води, без нічого. У нас снаряд в квартирі розірвався, дядю ранило, в нього одірвало на нозі пальці, він не так інвалід, а ще і ось це додалося. В кімнаті є ліжка, електроопалення, гаряча вода, душова кабіна, туалет. Тут родина живе 3 дні. До цього були в селі. Переїхати вирішили, бо там не було опалення. Він сам не виїде, бо в нього ДЦП і в нього стаються важкі приступи епілепсії. Тому я 24/7 за ним наглядаю. Поручні це так, в нас вдома вони були, ми робили для нього. Душова кабінка пристосована для інваліда, вона низько зроблена спеціально для людей з інвалідністю. Пандус в нас, ми тут зроблено, ми нормально виїжджаємо. Що потрібно? Ну, приготування їжі, тепло і побутові такі, як стірка, якби сушка, це якби саме основне. Жити тут родині дозволили з собакою. Айма хаска. Підемо гуляти зараз. Цю кімнату облаштовують для родини з Бахмуту. На час війни безкоштовно жити тут можуть сім'ї, в яких є член родини з інвалідністю. Тут треба, добудовуємо перегородку, туди ставимо душову кабіну, унітаз і умивальник. У планах зробити тут кухню та пральню. Це містечко ми будемо облаштовувати всім тим необхідним, чому вони запросять. На жаль, зараз у нас відключення тепла, електроенергії, це проблема тут створюється. Найбільша проблема, яка тут є. Ми зараз дуже тісно співпрацюємо з данськими і швейцарськими червоними хрестами. Виділяються кошти. Зараз це питання наразі буде вирішуватися. Доставки генераторів і тому подібне, щоб для того, щоб можна було обогрівати. Інші 7 кімнат планують облаштувати під житлові за місяць. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.